ковідні обмеження для педагогів та чиновників. Як сприйняли нововведення в різних регіонах країни? Провокації на кордоні. Литва запроваджує надзвичайний стан. ЄС готує новий пакет санкцій проти Білорусі. Автор тексту та читець Юрій Андрухович. Україна, пише радіодиктант національної єдності. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. 733 пацієнти померли в Україні через COVID-19 минулої доби. Це найбільший показник за час пандемії. Минулої доби зафіксували майже 19 тисяч випадків інфікування. Близько 17 тисяч людей одужало. За даними МОЗу, на межі потрапляння до червоної зони Черкащина, вона може стати вже 18-м регіоном з найсуворішими обмеженнями у зоні ризику, також Вінницька та Харківська області. Упродовж тижня до України доправляють ще 2,5 мільйони доз вакцини Pfizer. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Перша партія має бути сьогодні-завтра, а решта – до кінця тижня, зазначив міністр. Нагадаю, у неділю до України у межах ініціативи EcoVax доправили майже 3 мільйони доз вакцини Moderna та майже 1,5 мільйони Pfizer. За даними МОЗу, в Україні вже надійшло майже 31 мільйон вакцин проти коронавірусу різних виробників. Невакцинованих освітян та держслужбовців почали усувати від роботи, працювати з дому також заборонено. І такі санкції діятимуть доти, доки педагоги та чиновники не щепляться і не принесуть довідку про першу дозу. Виняток лише для тих, хто має висновок лікаря щодо протипоказання. Скільки ж педагогів та чиновників усунули в перший день суворих обмежень, розкажуть мої колеги на прикладі Львова, Києва та Дніпра. Сертифікати чи ПЛР-тести в посадовців на вході до будівлі Львівської обласної адміністрації ніхто не перевіряє. Показати документи просимо ми. Із майже 2000 працівників обласної та районної адміністрації від роботи усунули 23 людини. Без щеплень. Хтось нещодавно перехворів, хтось переконаний, що має протипоказання до вакцинації. Та про це має бути спеціальна довідка від сімейного лікаря, кажуть в адміністрації. Містить лише інформацію, що так, він на даний момент має протипокази до вакцинації і може бути допущений до роботи. Не вийшли на роботу сьогодні працівники дитсадків. Деякі з них самі звільнилися. Одна ще молода. 18 років, вона зараз лікується, ну, по стану здоров'я. А друга має двоє дітей і каже, що в неї, от вона принципово не буде вакцинуватися, бо вона не хоче ризикувати своїм здоров'ям, бо їй ще дітей піднімати. Усунули від роботи і невакцинованих вчителів, хоча львівські школи на дистанційному навчанні. Чи працюють освітяни без сертифікатів вакцинації чи ПЛР-тестів, перевіряє спеціальна комісія. А от в цій київській школі інспекції можуть і не боятися, бо тут усі 59 працівників повністю імунізовані. Всі педагоги мають абсолютне щеплення. І ми спокійно можемо працювати. Люди все дуже серйозно до цього віднеслися з порозумінням того, що карантинні вимоги потребують чинного законодавства і його виконання. Тож усі педагоги на робочих місцях, хоча уроки проводять онлайн. А в Дніпрі навпаки, більшість школярів повернулися за парти. Щоправда, вчителі вийшли не всі. Майже 100 працівників освіти відправили в неоплачувану відпустку, бо вони не пройшли обов'язкової вакцинації. 99 осіб. На сьогоднішній день, які або категорично відмовляються, або ще не визначилися. Тобто, ну, вони, можливо, будуть робити, можливо, ні. Тобто, з деякими проводиться робота, а дехто налаштований категорично, то їх, звичайно, відсторонять. Утім, повної зупинки освітнього процесу вдалося уникнути, запевняють в департаменті. Із 16 тисяч працівників шкільних та дошкільних навчальних закладів не мають сертифіката про щеплення лише 4%. А от в Дніпропетровській облдержадміністрації жодного усуненого держслужбовця, бо 99% працівників мають ковід-сертифікати. Жодного викладача вишу від роботи теж не усували, хоча рівень вакцинації 70%. Поки що вищі навчальні заклади працюють дистанційно. Та вже з 11 листопада вакцина знадобиться не лише освітянам і держслужбовцям. У Дніпрі без сертифіката не пускатимуть і до громадського транспорту, а ще нещепленим студентам заборонять проживати у гуртожитках. Анна Каменєва, Христина Гашенко, Олена Мандалюк, Геннадій Вівденко, Юрій Голубінко, Іван Біленко, телеканал Інтер.
5 порушень режиму тиші було на фронті минулої доби. Одне з них із застосуванням забороненої зброї. Неподалік Водяного ворог відкривав вогонь із великокаліберних кулеметів та мінометів 122-го калібру. Біля Павлополя стріляв із гранатометів різних систем. На ворожі атаки військові відкривали вогонь у відповідь. Втрат серед армійців немає. Наслідки обстрілів українських позицій на Луганщині бачив наш кореспондент Ігор Левинок. Він поспілкувався з оборонцями на передовій. Передова на Луганщині. У такі моменти кожна мить може бути вирішальною. Армійці командують нам в укриття. Ворожа зброя знову заторохкотіла. Це не були міномети, але щось це було, ну, мабуть, це розривні кулі були, скоріше, 14-5 калібру. А напередодні по цій ділянці супротивник вдарив з великокаліберної артилерії. Зараз в них якесь свято було, день жовтневої революції. Вони, можливо, внаслідок цього собі вирішили зробити такий, скажімо, салют в нашу сторону. 120-й калібр. Андрій показує вирви і хвостовики від 120-мм мін. Ворог гатив із двох напрямків. Били із заборонених арт-установок «Нона». Вогонь коригували з дронів. Дерева скрізь посічені осколками. Цю ділянку фронту українські солдати утримують фактично у напівоточенні. Отакий осколок на розстоянні в 50 метрів, можливо, ще шанси є. Ну, на себе не спитував, не знаю. Ну, от якщо чоловік буде стати на розстоянні 20 метрів, то я думаю, що цей осколок, ну, бронежилет не витримає. Хто вчинив цей обстріл, армійці знають, кажуть, на тому боці. Проти них воюють ті, хто називає себе донськими козаками. Вони вже запутались в своєму мишленні, там просто, я не знаю. Вони нам тут вважають, що ми на Бандеру молимося. Не молимося ми на Бандеру. Армійці певні, безкарно такі обстріли для ворога не минуться. Жодної помсти. Відповідь буде із холодним розрахунком. Я вважаю, що я військова людина, у мене не має бути помсти. Я маю лише робити свою роботу. З Луганщини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Два патрульних катери класу «Айленд» вирушили з американського Балтимора до України. Це у межах безпекової допомоги Вашингтона Києву. Зокрема, у посольстві США в Україні зазначили, судна допоможуть зміцнити морську безпеку, а також покращать співпрацю військово-морських сил України з НАТО. Базуватимуться патрульні катери в Одесі. Контррозвідка СБУ затримала в Харкові агента, який працював на спецслужбу однієї з країн Східної Азії. Іноземець завербував українця, який за гроші мав передати йому матеріали таємних військових розробок. Під час секретного обміну обох затримали. Іноземцеві оголосили підозру в шпигунстві, українцеві – у державній зраді. Чоловікам загрожує до 15 років ув'язнення. Нині вони під вартою. Я тільки що з начальником позвонився. Він говорить, це кілька мільйонів. А это не будет за несколько бумаг, понятно, правильно? Это, да, это, ну, во-первых, это большой пакет документов, две папки. Да. А во-вторых, будет электронный пакет документов, ну, скажем, на флешке. Да. Там все формулы, все разработки. Президентка Єврокомісії закликала країни ЄС підтримати нові санкції проти режиму Білорусі. Урсула фон дер Ляєн висловила солідарність Союзу із Польщею, Литвою та Латвією, які нині долають спровоковану міграційну кризу. Відповідна заява з'явилася на сайті Єврокомісії. У ній політик запевняє, що Білорусь використовує мігрантів як інструмент для досягнення політичних цілей. Уряд Литви схвалив введення надзвичайного стану на кордоні з Білоруссю. Аби рішення набуло чинності, його має ще схвалити Сейм. Прем'єр-міністр Інгріда Шимоніте переконана, що за нього проголосують. Напередодні Литва направила свої війська до південно-східного кордону. Там, з боку Білорусі, скупчилося кілька сотень біженців з Близького Сходу, які намагаються незаконно потрапити на територію ЄС. Масштабний штурм польського кордону влаштували напередодні сотні мігрантів. За сприяння білоруських силовиків у Варшаві скликали кризове урядове засідання і кинули на допомогу прикордонникам війська територіальної оборони. Більше подробиць Волени Абрамович. Що готуються масштабні провокації, польські силовики зрозуміли ще кілька днів тому. У четвер міністр оборони Польщі опублікував фото білоруських прикордонників з ножицями по металу біля паркану з колючого дроту, який нещодавно встановила Польща.
Такі прикордонні ситуації є звичайним явищем. Криза на кордоні спричинена режимом Лукашенка. Білоруси щодня вдаються до провокацій та відтісняють мігрантів на польський бік. Прикордонна служба Польщі тим часом оприлюднила відео, де видно, як білоруські прикордонники штовхають мігрантів на польський паркан. У суботу білоруські журналісти стали писати, що мігранти почали групуватись у Мінську. І вже в неділю вулиці білоруської столиці були порожні, а в напрямку Польщі утворилися корки з таксі, що вели людей до кордону. Штурм розпочався в понеділок. Польський паркан мігранти прорізали ножицями по металу, намагалися палицями відігнати прикордонників. Ті ж розпилювали сльозогінний газ та утворили живий паркан. Мігранти вигукують «Німеччина», бо не планують затримуватись у Польщі. Та згідно з європейським законодавством, відповідальність за мігрантів несе саме та країна, куди вони потрапили спочатку. Тому Варшава і зводить сталевий 5-метровий паркан. Паркан, який ми встановимо на кордоні з Білорусію, це символ рішучості обмежити масову нелегальну міграцію на території нашої країни. Але важливо розуміти, вона виникла неприродним шляхом. Ми маємо справу з елементами гібридної війни з боку білоруського режиму. Прем'єр-міністр Польщі запевнив, силовики готові стримати цю атаку. Після кризового засідання уряду на допомогу прикордонникам направили війська територіальної оборони. Занепокоєність ситуацією висловили в НАТО та ЄС і закликали Білорусь поважати міжнародне право. Олена Абрамович, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Із синцями на шиї та зламаною ключицею до Харкова. До лікарні Харкова привезли 7-річну дівчинку, і дитина травмувалася у себе вдома, у дитячому будинку сімейного типу. Названий батько переконує, дівчинка впала, а втім поліція іншої думки. Світлана Шукера відвідала село, де мешкає родина, її репортаж далі. Це фото сколихнуло соцмережі. На ньому 7-річна дівчинка із великим синцем на шиї, ранами на губах та зламаною ключицею. У такому стані дитина потрапила до лікарні. Поступила дитина, вона знаходиться зараз під наглядом медичного персоналу. Ситуація стабільна, надається допомога. З'ясувалося, що дівчинка живе в дитячому будинку сімейного типу в селищі Слатине під Харковом. І таких травм їй нібито завдав її ж батько. За однією з версій, за те, що порвала книжку. Утім, поліції чоловік розказав інше. Зі слів батька, 7-річна дівчинка отримала тілесні ушкодження внаслідок падіння зі сходів. А от і сам батько Євген Маслієв у лікарні з іншими дітьми. Їх у родині 8. Після інциденту соціальні служби забрали всіх на обстеження. Що саме сталося із старшою донькою, чоловік не пояснює. Нічого не коментує і мати Ганна Маслієва. Яку причину нашої синяки? Як сламає ключицю? А куди ви ходите? Родина живе тут, у селищі Слатине. Купили будинок і заселилися рік тому. Та поспілкуватися із батьками дітей у нас так і не вийшло. Двері ніхто не відчиняє, а сусіди кажуть, не бачили тут вже нікого декілька днів. Новиною місцеві шоковані. Нормальна родина. Не п'ють, не курять, діти ухожені, в домі чисто, їсти є що. Ніколи не було ніяких ні криків, ні шуму, ніде нічого. Ну, я, по крайній мірі, несколько раз ходила туди, в двір, до них. В холодильнику, вона мені відкривала холодильник, показувала і фрукти там, і м'ясо є, і їсти на бочій каструлі наварює. Наварені були. Батько – 49-річний Євген, колишній військовослужбовець. Мати доглядає за 8 дітьми. 4 вони всиновили, ще 4 взяли під опіку. Дітки бігали веселі такі завжди. Улибалися, я знаю, такі довольні були, що в них папа є, в них мама є. Це вони постійно це повторяли. Що там сталося? А знаєте, в сім'ї ти такий, а на вулиці друга людина. Бог його знає. Нічого підозрілого не побачили й соціальні служби, які навідувалися до родини у вересні. До того вони були в серпні, тобто певні дії контролю здійснювалися працівниками і представниками органів опіки і піклування. Після обстеження в лікарні дітей відправлять в обласний центр соцзахисту, а в поліції тим часом порушили кримінальну справу. За умисне тяжке тілесне ушкодження дитині винуватцю загрожує до 8 років ув'язнення. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харків.
Велика Британія визнала вакцину CoronaVac. Про це йдеться на сайті британського уряду. До переліку схвалених вакцин також потрапили Sinopharm і новий індійський препарат Covaxin. Відтак, уже з 22 листопада мандрівники, які отримали щеплення цими вакцинами, зможуть відвідати Велику Британію. Імунізованим не потрібно буде здавати тест на коронавірус, а також проходити самоізоляцію. До цього країна визнала Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Covishield та Johnson & Johnson. Усі ці вакцини схвалила ІВОС. Новий коронавірусний рекорд зафіксували у Німеччині. За останній тиждень кількість інфікованих становить понад 200 на 100 тисяч осіб. Цей показник перевищує попередній максимум, встановлений у кінці грудня торік. Водночас рівень госпіталізації порівняно з 2020-м знизився майже в 4 рази. На тепер у Німеччині імунізовано 67% населення. Темпи вакцинації сповільнюються. Держава відмовилася робити щеплення обов'язковим для будь-якої професійної групи. До Америки тільки з довідкою. Віднині діють нові правила в'їзду до США. На літак пускатимуть лише тих, хто повністю вакцинований. До того ж, від моменту другого щеплення має минути не менше, ніж 14 діб. Робити щеплення адміністрація Байдена змушує не тільки туристів, а й власних громадян. Зокрема, оголосили обов'язковою вакцинацію співробітників всіх приватних компаній, де працює від сотні людей. Але несподівано, що до цього рішення розгорівся конфлікт. Суд вирішив, що це протизаконно. Що не так і що робитиме Білий Дім, з'ясовував Дмитро Анопченко. За даними медиків, США і досі на першому місці за кількістю заражень і смертей від коронавірусу. Тих, хто інфікувався, вже понад 45 мільйонів, померлих із початку пандемії вже понад 740 тисяч. Вакцини зараз у кожній аптеці, доступні і безкоштовні, але досі кількість тих, хто їх отримав, не дотягує до 70%. Третина населення без щеплень – це насправді багато. Миритися із цим Байден не захотів, розпорядився зробити щеплення обов'язковими для держслужбовців, а у Штатах це не тільки чиновники, а ще й вчителі та лікарі, для військових, їх звільнятимуть з армії, якщо відмовляться, і навіть для приватного бізнесу. Всі, хто працює в компаніях, де більш ніж 100 співробітників, а це 84 мільйони американців. Це неприпустимо високий відсоток тих, хто досі не вакцинований. Це надважливо, нам потрібен прогрес. Але якщо військові змирилися, наказ є наказ. Ті, хто працює на державу, на протести виходили, але все одно змінити нічого не можуть. Роби щеплення або звільняйся. То великий бізнес подав до суду. Представники одразу кількох штатів – Техасу, Луїзіани, Місісіпі, Південної Кароліни, Юти – звернулися із колективним позовом. І Феміда стала на їхній бік. Апеляційний суд призупинив дію цих правил щодо працівників приватних компаній. Мовляв, це порушення законодавства і Конституції, не має президент права це регулювати. А це всю політику команди Байдена ставить під удар. Згідно із нею, в країні вже дітей від 5 до 11 років почали вакцинувати. Ну а тут для більш ніж 80 мільйонів дорослих суд зробив послаблення. Радник президента терміново вийшов в ефір CBS News з роз'ясненням. Ми переконані, що діємо законно. Від ковіду помирають 13 тисяч американців щодня. І коли ви йдете на роботу, маєте бути впевнені, що це безпечно. Тому й потрібен вакцинний мандат. І в нас вистачило волі його запровадити. Тож Білий Дім тепер намагатиметься це судове рішення оскаржити. А вимоги будуть із кожним днем лише посилювати. Невакцинованих почнуть обмежувати дедалі більше, навіть попри спротив частини суспільства. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль. Американське бюро телеканалу «Інтер». У Нікарагуа диктатор Даніель Ортега піде на четвертий президентський термін. Він переміг на так званих виборах, які відбулися в Україні напередодні. Мовляв, Ортегу буцімто підтримало 75% виборців. Водночас відомо, що голосування відбулося під наглядом 30 тисяч поліцейських і військових, а більшість представників опозиції ще в травні заарештували. Низка країн Заходу, а також США не визнали результатів голосування. 25 дітей загинули під час пожежі у школі Нігеру. Усі жертви віком від 5 до 6 років. Ще кілька дітей постраждали, їх доправили до лікарні, деякі у критичному стані. Інцидент трапився у регіоні Марадії на півдні країни. Через переповнені заклади у Нігері добудовують класні кімнати із соломи та дерева. Саме у трьох таких кабінетах під час уроків трапилася пожежа. Що стало причиною займання, наразі невідомо. Щонайменше шестеро людей загинули внаслідок повені на Шрі-Ланці.
Сильні зливи та вітер спровокували циклон. Синоптики попереджають, найближчими днями негода лише посилиться. Повені пошкодили будинки, затопили автошляхи, повалили дерева та лінії електропередач. Нині на місцях працюють загони рятувальників, вивозять людей із найзатопленіших районів і допомагають тим, хто опинився у пастці. А наступна історія про жінку, яка надихає. Вона професійна художниця, завідує сільським клубом, співає в ансамблі, веде дитячі гуртки, розмальовує сільські будинки, асистує лікарям. А тепер ще й перша жінка-рятувальниця-доброволець на Прикарпатті. Про ту, яка не побоялася зламати стереотипи і на власному прикладі довела, що рятувальник – це не лише чоловіча професія. Дивіться далі. У карпатському селі Лани свято відкривають підрозділ добровільної пожежної команди. Зібралися сотні місцевих, адже подія небуденна. На все Прикарпаття таких команд лише три, а ця особлива серед добровольців-рятувальників – жінка. Вступаю на службу до Дубовецької територіальної громади. Урочисто присягаю захищати інтереси громади та її мешканців та всіляко сприяти зміцненню авторитету добровільної пожежної команди. Бачити Христину на сцені селяни вже звикли, адже жінка вже багато років очолює сільський клуб, веде мистецький гурток та співає в народному ансамблі. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав. Але те, що тендітна жінка тепер ще й член пожежної команди, для багатьох стало справжньою несподіванкою. Костюм рятувальника в кабінеті Христини тепер висить поруч зі сценічним вбранням. Жінка каже, і досі не може повірити, що вона учасниця сільської пожежної команди, бо стати рятувальником – це її дитяча мрія. Але батьки наполягали на художній освіті. Якби втілила мрію батька, тому що батько завжди, він завжди, ти маєш малювати. Я росла з цим, а рятувальник – це було так, якби я захоплювалася цими людьми. Вони дійсно виконують велику місію. Та саме вміння малювати звело жінку з рятувальниками-добровольцями. Христина оформляла будівлю для майбутнього центру з вивчення правил безпеки. Кажу, могли б мене, кажу, запросити. Я б хотіла. Ну, от я б хотіла, кажу. Я б, якщо можна чимось допомогти, якщо, дякувати Богу, є фізична змога, здоров'я, і, так як кажу, можу бульбу копати, то... Вручну в мене бабця старої закалки такої. Керівник пожежної команди Михайло Лазарчук каже, і сам думав запропонувати Христі поповнити їхні ряди. Поза як вона молода, смілива та ще й має навики медика, так і стала дівчина сьомим учасником їхньої дружини. Вона у нас буде виконувати функції по наданню першої медичної допомоги. Для Христини це перша сходинка, а в майбутньому вона планує стати професійною рятувальницею. У планах Христини пройти медичні курси, аби надавати допомогу професійно. Родина до нової професії поставилася з розумінням. Чоловік усіляко підтримує, а маленька донечка називає маму не інакше, як супергероєм. Христина – перша жінка-рятувальниця-доброволець на Прикарпатті. Але в державній службі надзвичайних ситуацій переконані – жінок у їхніх лавах більшатиме. Це лише питання часу. Жанна Дучак, Зноя Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Невідомий об'єкт пролетів над Туреччиною. У небі з'явилася велика яскрава куля, яка стрімко спустилася до землі. Після падіння об'єкт залишив слід, що згодом зник. Кулю бачили у різних регіонах Туреччини – Анкарі, Стамбулі, Анталії. Очевидцям вдалося зафільмувати явище. Відео з об'єктом уже облетіло інтернет. Користувачі соцмереж припускають, що це був метеорит. Мешканці міста Конья повідомили, що після падіння відчули поштовх, схожий на землетрус. Астронавти SpaceX повернулися додому. Космічний корабель покинув Міжнародну космічну станцію, а вже за 8 годин дістався Землі. За допомогою парашутної системи астронавти приводнилися в Атлантичному океані біля узбережжя Флориди. Вже на берег їх транспортував рятувальний човен. Екіпаж космічного корабля складався з 4 астронавтів, що представляли 3 організації – НАСА, Європейське космічне агентство та Японське агентство аерокосмічних досліджень. На МКС вони прибули ще півроку тому, у квітні.
Сьогодні о 10:30 українці писали загальнодержавний радіодиктант національної єдності. Подія приурочена до Дня писемності та мови. Узяти участь могли усі охочі. Для цього потрібно було увімкнути трансляцію на Суспільному мовнику або на його ютуб-каналі, на регіональних хвилях або на фейсбук-сторінці Суспільного. Традиційно диктант транслювали на українському радіо та радіокультура. Автор та чутець цього року письменник Юрій Андрухович. Протягом доби готові роботи можна надіслати поштою або через електронну форму. Їх перевірить спеціальна комісія. Результати оголосять за 2 місяці, а хто напише без помилок, отримає подарунки. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.